Із загальної руханки «Jumping Jack» майже 300 учасників благодійного забігу «Новий горизонт» Хмельницькому розпочали спортивний захід. Благодійний забіг в середмісті Хмельницького влаштувала громадська організація «Підтримка України». Це четвертий в цьому році забіг у Хмельницькому з метою збору коштів для Збройних сил України, розповідає голова організації Олександр Вербіцький. Ціль збору – купівля 20 FPV-дронів для одного з підрозділів ССО міста Хмельницького. 100 тисяч гривень буде з цього заходу, але в нас ще є певні заходи, тому 20 FPV-дронів ми точно до кінця року придбаємо. Першими на старт виходили діти, які бігли дистанцію 200 метрів. 9-річний Даня, який займається в футбольній секції, каже, засмутився, бо хотів бігти кілометр, та йому не дозволили. Я на тренуваннях по 5 кілометрів бігаю. Це для мене кілометр – це як 10 метрів. Даня Кайота фінішує першим і отримує за це пам'ятну медаль. Я зміг побігти і просто вирвався вперед, і я фінішував першим. Дорослі чоловіки і жінки долали дистанцію 1 кілометр. Студентка Дар'я каже, систематично займається спортом, пробігти кілометр їй не важко, тим більше, що її донат піде на добру справу. Я просто хочу пробігти, підтримати, тобто це якась така емоційне піднесення. Учасники, які хотіли отримати пам'ятні медалі, вносили пожертви під час реєстрації на участь, каже організатор. Медаль стартувала від 300 гривень і дорожче, скільки людина готова оплатити. Хтось платив 700, хтось 1000. Для параатлетів, ветеранів була безкоштовна реєстрація. Ветеран війни Андрій Одаренко, якому відірвало ногу на Східному фронті, сьогодні не брав участі в забігу, хоча займається спортом, який наразі йому під силу. Недавно їздив на змагання по кросфіту в Брюссель серед параатлетів. Я не можу ще бігати, в мене досить висока ампутація. Я зараз вчуся ходити більше, щоб я міг ходити без палки, а бігати – це в подальшому. Сьогодні Андрій презентував проєкт «Новий горизонт», насамперед для людей із ампутованими кінцівками. Ми хочемо з цим проєктом допомогти ветеранам повернутися до повноцінного життя. Хлопців, таких як я, зараз тільки з ампутаціями більше 70 тисяч, а реабілітаційних, дай Бог, було б 15. Крім благодійних внесків за участь і медалі, на заході можна було купити солодощі, дитячі картини, гарячий чай. Усі збори, каже організатор, на безпілотники для військових. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.